Про їхнє одвічне протистояння ходять легенди. Їм присвячені численні інтернет-меми «Коти і ялинки». За цим спостерігати весело. А от для господарів наслідки таких атак і вщент розгромлений святковий антураж – ще те випробовування. На які тільки хитрощі не доводиться йти, деяким з них свідчать відео з мережі. Люди, маючи у домі кілька вусанів, вийшли з положення креативно. Прикрашену ялинку обнесли справжнім вольєром. Однак є випадки, коли котики не сприймають новорічне дерево як ворога, а просто проявляють цікавість. Пухнаста красуня живе у дніпрянки Тетяни Кривоносенко понад 10 років і за цей час, стверджує дівчина, жодне дерево від козюхи не постраждало. Єдине, перед чим вона не може встояти й досі – це прикраси. От вона до сих пор так реагує, особливо ночі, коли всі сплять і не можуть її прогнати. Шари ганяються, все знімається і... Отак відбувається по ночам у нас. Господарі вже знають цю кицькину пристрасть, тому низ ялинки іграшками не прикрашають. А з міркувань безпеки здоров'я улюблениці цьогоріч відмовилися й від декоративного дощику. Дощик жувала, тому його в цьому году немає, тому що в минулому году з дощиком була біда. Він був у нас по всій квартирі, розорваний или в козюхі. Вона не розуміє, що це ёлка, її не можна трогати, вона ж грається. Тому ні, ми не ругаємо. Пристрасть вусанів до новорічних ялинок, зоопсихологи пояснюють мисленням хижака. Котячий зір гостро реагує на будь-які предмети, що рухаються, світяться або мерехтять. Ще одна причина – зміни обстановки. Протягом року коти, що мешкають у квартирі, знаходяться у звичних для них умовах, аж тут раптом з'являється щось велике і незвичайне. Все доволі логично обусловлено их естественным поведением. И если мы не предоставляем возможности, чтобы кошке жилось весело и без этого, то, конечно, она будет интересоваться елкой. Ну, а бороться с этим можно одним простым способом, не пользоваться такие вещи, которые будут для кошки очень привлекательны. Цей урок засвоїв Олександр Пономаренко, тільки но в його родині з'явився кіт. Чоловік каже, Семен настільки шустрий, що від ялинки в домі відмовилися свідомо. Тому зелену красуню прикрасили на подвір'ї. Та й то, іноді ялинка стає жертвою атак пухнастого розбишаки. Він реагує, як ви бачите, дуже бурно. Ну, він на неї запригує, йому подобається на ній лазити. Завалити у нього її не виходить, вона плотно стоїть. Но на ігрушки вона все теж, бачите, і на дощики, і на все. Класно грається. Чи можна примирити кота і ялинку? Фахівці мають дві поради – не ставити ялинку взагалі або ж перекрити пухонастику доступ до мішені. Та ні в якому разі не сваріть улюбленця. Якщо ж кіт все-таки спробував на смак дощик, треба миттєво позбавитися інородних предметів, щоб справа не дійшла до ушпиталення. Застерігають вже ветлікарі. Взяти звичайну поварену соль, яку ми солимо, і взяти столовую ложку и засыпать животному в пасть, ну, где-то ложку 2 столовых, для того, чтобы животное срыгнуло это, вырвало. И набрать своего лечащего врача, чтобы он точно знал, что у вас произошло, и понимал, как ему действовать и что вам порекомендовать в данной ситуации. Фахівці радять, не впадайте у віччя, якщо не змогли перехитрити кота. Щоб уникнути проблем та зіпсованого настрою, просто сфокусуйте увагу весеня на чомусь більш цікавому. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.